Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Молодіжна збірна України з футболу у повному складі з Михайлом Мудриком, Анатолієм Трубіним, Георгієм Судаковим, а також іншими гравцями та тренерським штабом команди підписали лист звернення до президента Франції Еммануеля Макрона, пані мера Парижа Анні Ідальго, міністерки спорту Франції Амелі Удеа Кастері та організаторів Олімпійських ігор 2024 щодо недопущення російських атлетів до змагань. В ньому вкотре наголошується про те, що вже зараз деякі нейтральні російські атлети, які здобули ліцензії на Олімпійські ігри, зокрема Владислав Ларін, Заурбек Сідаков та Заур Угуєв, а також низка тих, хто близькі до виходу на Олімпіаду, насправді підтримують війну напередодні. Лист підписали також Ярослава Магучих, Олена Білосюк, Владислав Гераскевич, Олег Верняєв та десятки українських спортсменів. Тим часом одна з головних суперниць Ярослави Магучих у стрибках у висоту серед жінок, олімпійська чемпіонка та триразова чемпіонка світу росіянка Марія Ласіцкене заявила, що не бачить сенсу звертатися до спортивного арбітражного суду САС для того, щоб спробувати відстояти своє право виступати на Олімпіаді 2024 у Парижі, звинувативши Міністерство спорту, Олімпійський комітет та Федерацію легкої атлетики Оркостану у тому, що вони не займаються захистом атлетів. Нагадаємо, що раніше глава World Athletics Себастьян Коу заявив, що російські та білоруські легкоатлети не будуть допущені до участі в іграх 2024, незважаючи на рекомендацію Міжнародного олімпійського комітету. Нашу перемогу я хотіла б присвятити українському народу, який важко бореться щодня. Дякую. Подібну заяву зробила українська тенісистка Надія Кичинок з Дніпра, яка разом з Оленою Остапенко з Латвії виграли парний турнір з тенісу в серії WTA 500 в австралійському Брізбені, здолавши у фінальному матчі 2-0, 7-5, 6-2 бельгійсько-британський дует Грет Мінен, Хезер Вотсон. Для тандему Кичинок-Остапенко це вже третій парний титул в кар'єрі. Раніше вони тріумфували на турнірах 2022 року в Бірмінгемі та Цинциннаті. На жаль, перша ракетка України Еліна Світоліна не змогла виграти трофей на хардовому турнірі WTA 250 в Окленді, Нова Зеландія. У фіналі змагань вона в трьох сетах 7-6 та двічі по 6-3 поступилася третій ракетці світу і чемпіонці United States Open 2023 Коко Гоф зі Сполучених Штатів Америки, яка успішно захистила тут свій титул. Світоліна зіграла у 21-му фіналі на рівні WTA та боролася за 18-й трофей. Єдиний кандидат на посаду президента Української асоціації футболу Андрій Шевченко, вибори якого відбудуться на позачерговому конгресі у Києві 25 січня, після приїзду до столиці найближчими днями планує провести зустрічі з керівниками обласних асоціацій футболу, щоб познайомити їх зі своєю передвиборчою програмою, а під час обміну думками визначитися з тими наболілими проблемами, які потребують вирішення у першу чергу. 12 або 13 січня таке спілкування має відбутися у Києві, а 16-го у Львові з головами Асоціації футболу західних областей України. Серед головних кандидатів на посаду генерального секретаря УАФ Ігор Грищенко, якого в листопаді минулого року виконком УАФ призначив виконувачем обов'язків генерального секретаря Української асоціації футболу, і Володимир Генінсон, який донедавна був віце-президентом футбольного клубу Одеського Чорноморця. Напарник збірної України та іспанської Жерони Андрій Довбик – найкращий гравець Ла Ліги у грудні місяці. Протягом нього він продемонстрував феєричну гру, забивши у 4 матчах 4 голи, 2 Алавесу та по одному Барселоні і Бетісу. В голосуванні Артем обійшов Борху Майораля із Хетафе, Альваро Вальєса з Лас-Пальмаса, Родріго з мадридського Реалу та Іньякі Вільям з мадридського Атлетико. У листопаді Довбик також претендував на престижну нагороду, але тоді перемогу здобув форвард Атлетико Антуан Грізман. Перемога і поразка – такий підсумок візиту Слобожанського Прометея до столиці Естонії на 2 чергові матчі регулярного чемпіонату Латвійсько-Естонської баскетбольної ліги. У першому з них підопічні Ронана Гінзбурга святкували переконливий успіх 110-52 над Талін Калев. Підсумок поєдинку став найрезультативнішим для підопічних Ронана Гінзбурга у нинішньому сезоні. Такої кількості очок вони ще не набирали, а долю зустрічі гості вирішили вже у стартовій чверті, яка завершилася з рахунком 25-8 на їхню користь. Після чого суперники відверто догравали матч, а все, на що спромоглися господарі, так це продемонструвати відносно непогану гру у третій чверті.
Натомість наступного дня слобожанці десь навіть принизливо з мінус 15, 65-80 поступилися лідеру турнірної таблиці Калев Крамо. Більшу частину поєдинку попереду були естонці, які були сильнішими в обох 10 хвилинках до великої перерви і половини загалом. Третя чверть завершилася нічиєю 24-24 і була надія, що у заключній Прометей зможе відіграти відставання у 6 пунктів. Втім, все сталося навпаки. Калев зміг нав'язати команді Ронена Гінзбурга свій баскетбол і відіруватися у рахунку, що і зумовило його доволі переконливу звитягу. У звітній зустрічі слобожанці вкрай невдало атакували здалеку і програли щит, хоча за підбираннями вони одні з кращих на стадії нинішнього групового етапу Єврокубка. Перемога Калева дозволила йому одноосібно очолити турнірну таблицю однією поразкою. Йому поступається Прометей, який свій наступний матч знову проведе на виїзді, але вже у Єврокубку, коли 10 січня зіграє у столиці Франції проти лідера групи А Парижу. Тож дня одноклубники баскетболістів, чоловіча команда волейбольного Прометея Дніпра у румунському місті Мьовень проведе перший умовно домашній поєдинок плей-офф Кубка ЄКФ проти турецького Фенербахче. Напередодні у Чернівцях підопічні Андрія Левченка у перенесеному матчі четвертого туру чемпіонату Суперліги України у зустрічі з 5 сетів завдали поразки з рахунком 3-2 одноосібному лідеру турнірної таблиці житомирському Житичі Полісся, яке до цього ще не програвало у поточному сезоні. Житомирські волейболісти двічі виходили вперед за партіями, а дніпровці обидва рази їх наздоганяли. Полісся з нічиєї 22-22 вирвало кінцівку стартового сету. У другому ситуація повторилася, але навпаки, і успіх був вже на боці дніпровців 25-23. А з тотожним результатом сильнішими у третій партії були житомиряни, втім у четвертій успіх 25-22 знову святкувала наша команда. Все вирішилося на тайбрейку. Підопічні Андрія Левченка відразу розпочали домінувати на майданчику 3-0-6-2 і таки 15-12 схилили шальки терезів на свою користь не тільки у сеті, але й у зустрічі. У складі переможців 25 очок набрав і отримав приз MVP кращого гравця матчу діагональний Дмитро Вієцький, який, схоже, за все повністю відновився від травми, що завадила йому торік виступати за збірну України. Таким чином Прометей завдав першої поразки лідеру турнірної таблиці Житичі Полісся. Втім, дніпровці залишилися на другому рядку, але мають гру в запасі і в разі успіху у ній зможуть одноосібно очолити перегони. Дуже тяжко було. Житичі добре налаштувалися на цю гру. Видно, що вони готувалися, хотіли в нас виграти. Але сьогодні ми виявилися сильнішими, тому хочу привітати нашу команду з перемогою в цьому році. Дві медалі завоювали вихованці 3-ї спеціалізованої дечичанської спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики у приміщенні «Різдвяні старти», які завершилися у Києві. Срібним призером з бігу на дистанції 2000 метрів з особистим рекордом стала Наталія Фастова. Тренери Ганна Печко і Андрій Фатієв, бронза і також нове власне досягнення в Олексія Писарєва на дистанції 1500 метрів, який тренується під орудою Олександра та Івана Бабарик і Тамари Твердоступ. І на закінчення про сумне. Після важкої хвороби на 43-му році життя пішов в життя відомий український футболіст, гравець збірної України Богдан Шершун. Він народився у Хмельницькому, втім, по праву вважається вихованцем дніпропетровського футболу. Грав за Дніпро, згодом у складі московського ЦСКА став володарем Кубка УЄФА, захищав кольори також Київського Арсеналу, Криворізького Кривбасу, Луцької Волині. Учасник трьох юнацьких чемпіонатів Європи, молодіжного чемпіонату світу, виступав за головну команду країни, національну збірну. Ще Бодя, як всі його називали, був чуйною, порядною, доброю людиною. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям, знайомим, як і всій футбольній спільноті України. Нехай земля вам буде пухом, Богдане. І на 92-му році пішов в життя легендарний бразильський футболіст і наставник Маріо Загало, який був визнаний другим найкращим тренером в історії Бразилії, поступившись лише легендарному Теле Сантані. Він єдиний в історії світу, хто 4 рази тріумфував на чемпіонатах світу, двічі як гравець та ще стільки ж перебуваючи на тренерському містку. Маріо Загало мав можливість і вп'яте стати переможцем найпрестижнішого міжнародного турніру, але в 98-му році минулого століття його команда у фіналі поступилася збірній Франції. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.